Сюди присвіти мені, сюди. Зараз я допомагаю, як можу. Діма, де тримай ножку? Петрович, будьте добрі, гляньте, він там не тече. Веземо їх, як дівчат. Що за нього краще? Ну, Хаммер краще. Але є нюанс. Я кажу, слухай, чоловіче, ну кажу, ти мені вже надоїв. Ти можеш себе якось нормально вести? Чи ти не можеш себе нормально вести, щоб не трьохсотитись? Я не можу. Що говорив слух? О, ні. Ух ти, блядь. Подивись на мене, Сашко, подивись на мене. Димон, отрізай рукав, поки я тут. Отрізай. Попрацюй кулаком, братуха, давай, поможи мені. Вот это командир підрозділа. Последний виходит. Если б таких ребят не было на этой войне, то, наверное, нам бы уже ничего хорошего точно не светило. Думав, що да, скоріше за все, може, не вижу, бо вже удача якби не на моєму боці. З одної сторони крило ангела, з іншої сторони крило смерті, тому що буває, що ми можемо спасти життя, а буває, що приїжджаємо, як смерть забирати. Я терплю, сука, я терплю, я казак, сука, я терплю. Буду скучати, це найкраща робота в світі, як в тому фільмі. Машина, особливо кейси ВАКу, вона повинна бути прохідна, в першу чергу, тому що вона повинна їздити практично по любому бездоріжжю. От, як правило, тут, коли заступає осінь і весна, то це польові дороги. От, і, зокрема, наприклад, оцей автомобіль класний і відповідає тим вимогам, які перед ним ставляться. Сьома ранку їдемо по таких шляхах, ви бачите, які болота, в яких умовах хлопці працюють. Степа, помаши мамі ручкою. Мамі ні. Ой, мамі ні. Жінці, жінці. Степа, тільки не зупиняйся. Моя група їздила на різних марках автомобілів. Я просто не хочу озвучувати. От. Але їздила, ми трохи поїздили. Ми знаємо, що таке автомобіль, що таке бездоріжжя, досить добре знаємо. От. Я вам скажу, на цей автомобіль, цьому автомобілю моя група довіряє. Коробка є механічною, є режим пониженої прохідності, тобто на низьких оборотах, є режим блокування і є режим 4x4. Лиманський напрямок, ну не безпосередньо цей автомобіль, саме цей, але його ж марка, той самий мотор, та сама ходова. Центр села Терни, де дорога, тобто не дорога, де калюжа була на дорозі, ну таке як маленьке озеро. Глибина практично до самого капота. І вона йшла. Вона, я тільки водію казав, кажу, слухай, Валік, тільки не зупинися. Він каже, нічого, Петрович, ця витягне нас, ця по-любому витягне, все. І на оборотах вона і вперед, вперед, вперед. І було видно, що, розумієте, деякі інші марки автомобілів, от вони заїжджали і вони глохли. От все, він зупинився, все. Там, чи він втопився, чи ну, просто якась ситуація стала. А ця проїжджала. Веземо їх, як дівчат. Нічого, нічого, давай, давай, давай. Добрий ранок. Це такий ранковий у нас сьогодні був виїзд. Забрали 2-300, блін, наїхали на Пелісток, ліве колесо розірвали. От зараз буду знімати. І ще одне. Але тут вже просто пробили. Що за нього краще? Ну, Хаммер кращий. Але є нюанс. Висока прохідність. Раз. Друге. Малошумність. От я згадав за Хаммер, Хаммер дуже далеко чути, він гучний. А це, воно тихесеньке. Чудово, нас це дуже влаштовує. От, і коли ти їдеш і ти чуєш, і ти знаєш, що тебе дуже добре чути, ти знаєш, що твоя скритність, вона в рази знижується. Тут ти можеш під'їхати до самого практично 300-го, і тебе ворог не почує. Ну хіба що може просто побачити. Третій момент. Всередині, коли немає перегородки, важливим є те, що дає можливість контакту між екіпажем, який сидить за кермом і на пасажирському місці,
І коли є фельдшер, тобто ми можемо нормально спілкуватися. І особливо в зимових умовах тепло, яке йде з пасажирського місця в салон, воно так само прогріває і взагалі дуже-дуже зручно. І ще вам скажу, коли ти сидиш в броні і в шоломі, тут в попередніх моделях була така полка, і я особисто, ну, в мене ріст, ну, я сказав би, що я високий, середній ріст, 1,83 м, але я постійно головою шоломом бився об цю полку. І постійно ти мав бути так трошечки згинатися, щоб якийсь хоча б було комфорт в їзді. Тим більше ми ж не їздимо просто по асфальті, а ми їздимо по польових дорогах. До цієї машини дуже класно і дуже вчасно був доданий реб, який ми встановили на багажник. Реб хорошої, дуже широкої частоти. Він не тільки діє на FPV-дрони, він діє ще на Мавіки. Тобто моя група захищена ще просто від скидів. Не тільки від FPV-дронів, ударів їхніх, а і від просто скидів від Мавіки. Ну і наші старі реби, з якими ми вже працювали, ми для чого їх встановили? Для того, щоб була би на всякий випадок перестраховка. Враховуючи, що ми їздимо там, де відбуваються приходи, десь попадають осколки. Якщо би десь з якихось би ребів попав осколок або десь би пошкодило від ударної хвилі, то ми просто включаємо інші реби, які працюють і дають можливості захисту групи. Сама внутрішня площа дозволяє працювати з 300-м. Чи він важкий, чи він середньої важкості. Тобто ти собі стаєш на коліно і ти собі працюєш. З однією ділянкою тіла 300-го фельдшер так само може стати на коліно або навіть сидить на сідушці і він так само може працювати з 300-м. Тут є можливість, крім важкого 300-го, посадити ще двох сидячих легких. Ну, ми тут найбільше в цьому транспорті вивозили одного лежачого і трьох сидячих. Це при тому, що на них була броня, шоломи, тобто ми забрали з нуля, з передка забрали хлопців і посадили, і вивозили з зони ураження. Він перевірений часом, але він є новий. Він своїм ходом прямо з заводу доїхав до нас, до України. Тут хлопці ще переобладнають, захист буде моторної частини. Переобладнають для того, щоб тут можна було більш комфортніше для пораненого йому надавати допомогу і щоб зберегти пораненому максимальне життя і вивезти до стабілізаційного пункту. Згадую, ну, коли прибула машина на завод для переобладнання, там не було навіть 1000 кілометрів. На сьогодні вже є 4285 кілометрів, і машина після переобладнання своїм ходом прибула з заводу до підрозділу в район бойових дій. 3000 кілометрів з лишнім вона наїздила тут уже безпосередньо виконуючи свою пряму функцію, рятуючи і витягуючи хлопців з нуля і евакуюючи до стабілізаційного пункту. На двох бокових стінах самого кузова знаходиться органайзер, в яких знаходяться різні розчини, ампульні препарати, перев'язка для зупинки кровотечі, від опіків. Шини так само знаходяться під плато, на якому стоїть носілки. От, тобто, ну, машина максимально переобладнана і наближена до роботи з 300-м кейсів акогрупи. Квадроцикл привозить нам в своїй люльці зафіксованого 300-го. Ми його знімаємо, відповідно, перед цим носілки забираємо з машини, носілки перед машиною. Ми перетранспортовуємо з квадроцикла на ноші 300-го. Надаємо, якщо у нас є можливість надавати в тому місці, де ми забираємо 300-го, надаємо йому невідкладну допомогу. От. І відбувається таким чином. З одної сторони стоїть водій, з другої сторони стою я. Фельдшер у мене знаходиться в машині. Ми подаємо йому носілки. Носілки ставляться на станіну для нож. І таким чином 300-й попадає на ношах уже в автомобіль. Фельдшер на фіксаторі ставить розчин, який попадає через катетер уже в судинне русло 300-му. Ну, мне мечта, на самом деле, устроиться водителем на скорую помощь. Я кайфую людей спасать. Тем, что я могу. А я могу, ну, эвакуация, на самом деле. Именно там
кромсать людей, там их лечить, я не знаю, смог бы, не смог. А вот элементарно погонять из точки А в точку Б и тем самым тоже спасти людей, ну, я бы смог. Особенно на гражданке, тут под прилетом или то, что там, да вообще, наверное, одной рукой левой, там, мизинцем и закрытыми глазами, наверное. Та мотивація, дивіться, яка дуже проста, все ж таки. Ми виконуємо свою роботу, але я думаю, що вона в нас не настільки має великий ризик, як у тих хлопців, що сьогодні в бліндажах і в окопах. Тобто моя задача максимально зробити все для того, щоб їм зберегти життя і зберегти здоров'я. От мав я можливість максимально до них під'їжджати, щоб їх швидко забирати тоді в Бахмуті. Я це і робив. Тепер вже не маю, тому що я розумію, що ну, були вже у нас такі випадки, що ти під'їжджаєш і по тобі починають насипати, і ти розумієш, що ти ні 300-му не зробиш добре, хоча він на тебе чекає, і групу загубиш. От. І доводиться відкочуватись, ховатися, і потім починає працювати той, хто працює на квадроциклі. Він як мишка, раз-раз-раз-раз, заскочив, забрав, от, ще трошки з 300-м поговорив, щось за якихось дівчат згадав, за якусь родину. От, 300-й трошки там щось, може, розсердився, може, не розсердився, бо ж то, я вам скажу, не просто виїжджати на квадроциклі, воно трясе. Вдома ти. Щас, подожди, братан, щас. Ну. А? Вдома. Не, не долго. Тут сейчас просто дорогу проедем, там побыстрее поедем. Ну, минут где-то 7, может. Потерпи, братан. Сейчас мы тебе передадим, там тебя стабилизируют. Просто еще переправу взорвали, по которой нормально можно было быстрее добираться. Я разумею, что там 300-го болить. От, але я завжди кажу своїм хлопцям, кажу, що ви не дивіться на те, що вони десь вони там на вас сваряться, чи вони там може кричать, чи кажуть, що їдь там акуратніше. Я кажу, в них така робота, в них така задача, на нас трохи сердитись. Кажу, наша задача, чим швидше його звідти забрати, от, і зробити все для того, щоб він з мовчуна став трохи вередливим. Як він десь починає трохи там, трошки якесь твердіше слово казати, дуже добре. Якщо він, ти до нього говориш, а він не хоче з тобою говорити взагалі, тому що або скровився, або настільки втомлений, от, або починає від тебе відходити, ну, ви знаєте, воно тоді це. А так він трошки його приводимо до тями, відживлюємо, от, спілкуємося. Дай мені. Як звати? Діма. Діма? Так. Діма Дорожка. Ай! Чекай, доріж тут. Що ти кажеш, дружище? Що ти кажеш? Кажи. Дімка, попрацюй мені колись там чуть-чуть. Чуть-чуть, друже, мій, чуть-чуть. Дімка, подивись на мене. Не згинай ручку, добре, друже? Дімо, тут нічого своє. Що ти кажеш? Дімо, тут нічого своє. Не чуєш, що? Нічого своє. Тяжко дихати, Діма? Діма! Діма! Розговорюй, Дімка. Не мовчи. Води хочеш трошки? Зараз. Іванич, цих, давай. Хорош. Я йому чуть-чуть зараз. Легше. Все, добре. Вертаємо його до реальності, до життя. От. І вже на стаб, як правило, привозимо його не крайне важким, тобто ми з крайне важкого намагаємося перевести його в кращий стан, в такій середній важкості. Якщо він середньо важкий, то трошки, щоб його між середнім і легким, щоб він був. В кейсі вакуум в ідеалі дійсно має бути машина, яка обладнана всім необхідним для підтримки життя і для його порятунку, і в подальшому, якщо триватиме довго евакуація, для стабілізації цього пораненого. У «Повернись живим» та нашого партнера «Укрзалізниця» стартував прекрасний проект, в рамках якого ми і будемо збирати кошти на кейси-ваки для 5 бригад. Кожна ваша гривня, кожна ваша копійка дорівнює в найкращому, щонайменше випадку, одному врятованому життю.
А чим більше цього всього, тим більше цих життів повернеться додому. І, можливо, навіть серед цих життів буде той, кого ви знаєте, кого ви любите і кого ви чекаєте. За головою! Сюди головою! І держись, братик, крепко, за поруч! Туди головою! Все, приїхали! Держись, братик, ложись ногу! Я не можу тримати вже! Не можу! Поутру я забирал их. Хороший был выезд, тогда я забрал их 3 человека, они шли как бы, ну, штурмовой группой определенной там. Ихняя задача была зачистить посадку, в которую предварительно, ну, зашла ДРГ, и их там дронами обрабатывали, эту ДРГ, скидами, ну, возможно, там, допустим, минометом, АГСом, и ихняя задача была зачистить. И они пострадали, по-моему, все от FPV-шек. Один был с тяжелыми ранениями, ну, скажем так, ну, тяжеловатые на фоне этой всей войны, довольно-таки тяжеловатые, потому что у него перебиты были обе ноги, и он совсем никак не передвигался. То есть, если, допустим, было бы сложности с эвакуацией, были бы обстрелы, ну, что обычно бывает, это просто были тогда благоприятные условия, я считаю, потому что я их забрал без единого выстрела. Что интересно, я ездил через переправы, 3 раза к ряду, то есть вероятность того, чтобы меня срисовали, была очень большая. Да, слава богу, прекрасно. Сказали ребята, которые наблюдали с дрона, сказали, что рядом прилетела FPV-шка одна. Ну, я ее даже тогда на тот момент не заметил. Ну, то есть это такие бывают минимальные какие-то приходы, ты их не можешь просто даже отличить от выхода, типа. Ну, может, миномет там, выход нашего 120-го. Они просто сказали, что был прилет FPV-шки. В принципе, да, это могло, если бы она... Ну, летела бы в нас конкретно и попала, то это, конечно, уже все, было бы труба. Ну, а так она рядом упала, взорвалась. Я на тот момент даже не понял, что это был приход FPV. А в плане артиллерии, минометов, то было все идеально. И ребята с посадки вышли хорошо, ну, относительно. И мы их вывезли тоже относительно хорошо. Первого эвакуировали они с посадки с тяжелыми ранениями, то есть с 2 ногами. Они его первого забрали. И там по нему еще был сначала вопрос, ну, как бы, как он выживет, не выживет, ну, слава богу, все было нормально. Его в блиндаже в хорошем затампонировали, поснимали ему турникеты, чтобы он мог времени больше прождать, чтобы выгадать время для эвакуации, более подходящее. Второй вышел сам, ну, ему помогали, так сказать, под руку, потому что было ранение только одной ноги, ну, и там легкие осколочные головы и руки. Ну, как бы, ну, тем не менее, он шел сам. И он даже очень был в хорошем настроении духа, Кама, молодой парень, 21 год ему. И третьим уже забирали командира. Он сидел в посадке в норе сам, и он выходил последним. То есть он сидел в блиндаже в районе, наверное, 5-6 часов. Выйти бы сам он не смог, потому что у него было, слава богу, не прям раскуроченная нога, но, возможно, перебила кость. Ну, то есть, как бы, один, видимо, здоровый осколок в ногу залетел. Вот он выходил последним. То есть он остался сидеть в этой посадке под обстрелом. Но, тем не менее, как командир, он принял решение достойное. То есть сначала тяжелый, потом легкий вышел сам, и он уже пошел третьим. То есть вернулись за ним. А это что же, уже и светлое время суток. То есть он рисковал, однозначно рисковал уже больше, потому что... Ну, ты мог не доехать уже за ним. Я мог не доехать, и его типы могли не донести. То есть те ребята, которые возвращались, они же также третий раз возвращались, чтобы его забрать. И их также могли уже ждать третий раз еще в посадке. То есть могло бы такое быть, что мне уже не пришлось, как говорится, выезжать. То есть он рисковал тем, что он остался, но тем не менее он остался вперед своих побратымов. На эвакуацию отправил, а сам ожидал. Братик, как твое самочувствие после штурма? Паршиво, друг. Паршиво, но це вже 5-й чи 6-й. Я 5 часов сам лежал там на блиндаже, вырубался. А тебя что, не сразу нашли же что? Не, меня останнє вывезли просто, я сказал. Так як я старший группы, типа, я сказал, ого, сначала всех, а потом... Ого. У нас был тяжелый Паладий, самый первый, что без них, там, с ногами плагали. Да, забирал я тоже его. Потом Кама. Каму забирал. И меня викинга.
уже в кінці. Ну ви красави, термінатори. В принципі, нормально себе чувствовал. Единственное, больно ему было ехать, потому что нога, видимо, была все-таки перебита нормально, потому что он так, ну, кричал прилично. Оно ж на квадроцикле трусит, там ямы, ну, бездорожье, пересеченная местность. Это для них тяжело, конечно, для раненых. На машине проще, когда ты уже положил на носилки, ну, туда машина не заедет, поэтому приходится ехать и вести его, чтобы он кричал. А ти не пам'ятаєш, їх вивозили саме ці ваки крузаки ось ці? Да, это Петрович вивозив. Я Петровичу передавав. Є фотографії Ками от этого у валика. Он нас скидывал вам, да? Де он сидит на крузаке на этом. Скидывал? Да, да. И Викинга тоже. Берем його. Дякую, мужички. Так, зараз, Іванович, візьми ту ногу. Або Діма, візьми. Лучше за пояс. Або за ногу, да. Не берись рукою. А с кимось из них спілкуєшся? Ну, я обычно, так сказать, с пораненными не общаюсь. Ну, это такие обычные какие-то там рядовые рабочие моменты. А вот с ихним командиром группы так получилось, что я обменялся номером. Я сфотографировал его и себя как бы на память. То с ним вот контакт остался. Я поинтересовался, как он себя чувствует. Вот. Ну, видно, что ребята такие живые, заряженные энергией, молодые. Как-то оно так и пошло. Я что-то так и думал. Привет, братик. Здорово. Ты так помолодел, похорошел? Как так? Ну, мне надо здесь, типа, все, задом вот так. Задом? Да. Ну, там є з тої сторони такі ці лавочки, може там. Що ти розказуєш? Так, там возникли небольші сложності з глазами, приїхав на обслідування. І, звісно ж, подумав о вас, проведати, поінтересуватися, як ваше здоров'я. Морально воно, то, що я один взагалі, на мене не давило, тому що, ну, в принципі, я був на зв'язку, я знав, що мене заберуть. Оце мене ще тримало, щоб я, знаєте, був в свідомості нормальний, міг відповідати, бо я розумію, ну, я зараз тут сам, типа, тіп, давай ти сам на себе зараз. Не було такого, та все, мене кинуть, та я або не виживу. Думав, що, да, скоріше за все, може, і не виживу, бо вже удача, якби, не на моєму боці. Вже дивлюся, блін, така, ага, 4 ранку, йомаю, ну, що ще, ну, скільки ще. Не хотілося, звісно. Ну, щоб був кінець такий, що я там і залишуся, ну, мене потім, звісно, б забрали, але, ну, це війна, і ти, коли йдеш на будь-яку роботу, неважливо, ти йдеш або на штурм, або забирати людей, або проводити, або просто якась логістика, будь-яке завдання може бути останнім. До цього потрібно морально готуватися. Ребята молоді, дуже заряджені, мотивовані. Тобто, якщо б таких ребят не було на цій війні, то, мабуть, нам би вже нічого хорошого точно не світило. Вже б все закінчилось давним-давно. У них у кожного вже по 5 ранень. Слава Богу, видимо, не дуже тяжелих, бо руки, ноги, голови у них були на місці. Но дуже психологічно тяжело себе осилити після ранень, особливо к ряду. Возвращаться обратно і виконувати свої задачі. Здається, десь плюс-мінус з 10, з 22.00 і, напевно, мабуть, до 5 години ранку, плюс-мінус. Я точно не пам'ятаю, десь, напевно, так. Чи... Ну, вже сонце вже... Якраз, да, і за мною приїхав квадрик. Ну, вже коли мене дотащили до краю нашої посадки. Я це пам'ятаю, як до мене ці мужики йдуть. Ну і плюс по рації кажуть вікінг, там 5 маленьких, вони вже близько, а я вже, ну, типу, їх чую. Я вже був повністю впевнений, що класно, мені сказали, що Паладія, якого першого забрали, його вже навіть і завезли на це, зі стабпункту, там, да, його вже все з ним добре, і з Камою все окей, і це, як знаєте, як полегшення, такий камінь з душі. І приходять хлопці, я такий, фу, пацани, окей, все чітко. Це найскладніший момент роботи, коли піхота несе
через посадку, потому что это невыносимо тяжело. Там же да. посадки как таковой нет, везде ямы, просто, воронки, да, по ямах, ветки, да. И это тяжело. И это еще, это в лучшем случае, что они так вот быстро вышли. Если, не дай бог, будет обстрел, они могут вообще не выйти никогда. Или через сутки, например. Мене це вже другий раз на квадроциклі забирають. Перший раз навпроти посадки, рік назад я там отримав поранення. І на квадроциклі забрали, теж була покатушка така. Цей раз якось було більш комфортніше, але, ну, звісно, тут треба тупо гнати, бо це такий учасник. Що у тебе тут поранення? Нога? Так. Да. Я все сам робив, все сам перематував. Нікого не було, я сам. Вот это командир підрозділа. Последний виходит. Ну, плюс, вроде, походу, рука ще. І це тут в мене рука. Просто ранення, зашито. Я тупо не чувствую пальців. У мене, блядь, ёбаный, проблеми з нервами, на. Кейс Івак, коли вже приїхав Сокол, тоді вже, ну, там вже почався цей процес. Мене там перебінтували, подивилися, щось мені вкололи, не пам'ятаю що. Але мене набагато сильно, ну, попустило, трошки почало трусити, але це, ну, типу, це вже, я вже розумію, що я вже, в мене вже таке було, це все окей, так і буде. Типу, це нормально. Давай, дуже дякую. Поздравили. Все, Петрович, я поехал. Да, давай. От там, може, щось теж я чувствую, як в п'ятки, типу, і не отут осколок я бачу. Да, шнурівки. Спасибо, мужики, соломони дорогі. Це не пуху, я сам їх розрізав. Хлопці почали робити свою роботу, загрузили в кейс ВАК. І далі ми вже поїхали на наш штаб, стабілізаційний пункт. Я не скажу, ну, бо я не знаю, що це за процедура, але всі процедури я там вже проходив не перший раз. І вони, в принципі, їх робили. Ну, видно, що люди толкові, як нас люблять казати, фахівці своєї справи. Мене, правда, вже там деякі так взнають, кажуть, о, що, знову? Ну, так, да, буває. За цей період, скільки ми вивезли поранених, у мене були такі хлопці, яких я вивозив 4-5 разів. Я вже пам'ятаю про нього тоді, коли я вже 4-5 разів його вивожу, вже просто спрацьовує фотографічна пам'ять. Вже, я кажу, слухай, чоловіче, ну, кажу, ти мені вже надоїв. Ти можеш себе якось нормально вести, чи ти не можеш себе нормально вести, щоб не трьохсотитись? Ти совість, кажу, маєш, чи ти не маєш? Ну, посміємося десь трохи. От. І питаю, кажу, слухай, ну, там навіть були такі хлопці, що у них були важкі поранення, там їх не було місяців 8. І він вертається, кажу, слухай, як так після такого? А він каже, ну, по простій причині, я хочу помститись. Я кажу, чого? Там в когось загинув брат, там в когось друг загинув, там в когось десь з родичів після ракетних обстрілів десь діти загинули і так далі. Тобто хтось повертається, тому що є дружба між побратимами, хтось повертається, тому що хоче помсти. От. А хтось повертається, тому що вважає для себе, що сором, ну як, там твої хлопці воюють, а ти після лікарні, де ж там списуватись і так далі. Ну, по-різному. І, да, є такі люди, що вони повертаються, але вже такого задора не мають. По-різному. В залежності дивлячись, як у кого, ну, наскільки психіка спрацьовує, наскільки сильно. Жорстко, я зрозумів. Плюс-плюс. Через 5 маленьких. Давай, падай сюда! Давай, бегу! Быстро! Давай! Давай, брат, один сюда, один сзади! Брат, давай, запрыгай! А что, команда дева? Положи меня, положи, сюда. Не можу! Брат, давай! Ладно. Держись, брат! Держись! Автоматы потом! Кстати, ребята, которые помогали доставать тебя, Клепа, да? Позывной у него, да. Они говорили тебе свой позывной? Нет. Не переваривались? Нет. Но он сказал, типа, передай Викингу привет и Паладе, да, и Каме, потому что я их вот это вдвоем вывозил. Они тоже шли на откат и тоже прилетела FPV. Это, да, у него был открытый перелом ноги, примерно на том же уровне, как и где у тебя.
И у второго было ранение руки, ну вот с ним было сложнее. Сложнейше, он уже, да? Стекал нормально. Ну, он потерял, ну, много крови, ему уже на стабике поставили диагноз, что все, этот, ну... Втрата. Да, втрата крови уже серьезная была. Он начал уже отъезжать. Мы его только забрали, уже начал, я как раз начал передавать, и он уже, видно, что он уже теряет сознание. Ну, правда, Петрович же, Сокол, его нормально так реабилитировал. Там. Достаю, Петрович. Свидло, зови, я роблю, посвети. Ой-ой-ой. Бачу. А водички нема, можна зараз звітяги зробити? Зараз. Почекай, брат. Почекай. Вадик, носилки мені сюди. Носилки ззаду. Є? Нас, так. Да. Хорошо, добре. Окей. Петрович, представляєте, прямо пацани були. Представляю. Що мені треба робити? Давай так. Снімай каску, Димон. Ми його знімаємо, каску знімаємо. Це було ночне час. Потому что до утра там бы никто не ждал. Утром, допустим, мы вывозим либо легких, которые могут терпеть, либо ребята, которые, допустим, находятся в укрытиях, ну и так далее и тому подобное. Они были, по сути, по центру поля. С ними пришлось выезжать другой дорогой. Да, там такие были тоже картины неприятные. Добавилось тоже, вот буквально с прошлого дня этого не было, а на тот момент я уже переезжаю, было два спаленных квадроцикла, ни тел, ни живых, ни мертвых там не было. Но, тем не менее, один перевернутый был полностью, судя по всему, ну, прилеты там были серьезные, и оба сгоревшие. Ты вот это едешь, смотришь на вот эти все мероприятия, и ты понимаешь, что ты же можешь тут так же сгореть на этом квадроцикле, и все. Но, слава богу, все было хорошо. Я привожу их до Петровича. Сейчас, я тебе поможу. Тихенько. Там, да, да. Аккуратно. Снимай броник через голову, Димончик. Помогаешь, да. Звати як тебе? Як тебе звати? Сейчас, я поможу. Звати як? Як звати? Ой, там рудейка осталась. А, блин. Потерпи. Взяли. Тихо. Все, не тяни той броник. Помогай, ногу. Петрович, братик течет, что второй, что первый. Что? Я смотрю, он там течет, не сильно второй. Вон. Так, а ну сюда присвети мне сюда. Сейчас я помогаю, как можно. Дима, иди тримай ножку. Петрович, будьте добры, гляньте, он там не течет. Все, давай. Стоп. Тримай тут то, кажу, блин. Давай. Бо щось він якось совсем, я смотрю, что-то ему дурно. Чекай, дружище. Братик, сейчас где касочка снимается у тебя? Снимай, братик, касочку. Дима, не вертите, а святи сюда, чтобы я бачил. Да, Петрович. Си. Ой. А? Снем вас сюда. Си. Помогаем снимать. Ножницы есть? Нажми турники. Давай, пускай. Помогаем снимать. Сядь. Лягай. Дима, ножницами режь. Лягай. Ляж. Си. Під голову, поклади під голову. Фу, я затягуй, Димончик, бо он походу кровить, пи***ц, видишь, какая потеря, ебаный в рот. Посвети мені сюда. Терпи. Чув? Терпиш? Терпи. Перекрийся там. Все. Нога що? Звати як тебе? Саш. Саня, нога болиться чи ні? Так. Валік, турнікет постав йому на ногу. Ну. Так, я повню що, я не знаю. Ну, на руку мені сюди сюди. Саня, подивись на мене, Сашко. Давай. Подивись на мене. Димон, отрізай рукав поки этот. Отрізай. Попрацюй кулаком, братуха. Давай. Поможи мені. Да, давай, Димончик, щоб Петрович потім глянув, коли він капельницю поставить. Молодчина. І тепер зажми ручку, зажми. Просто, ні, не згинай, просто зажми руку. Отак, добре. Вам дуже повезло, що вас на не наїбали. Я вірю. Подякую вам, що ви робите. Не згинай. Таку руку держим. Дима, сюда світи, сюда. Петрович, сию секунду. Так, щоб я бачив. Ага. Саня, подивися на мене подивися. Пусти ручку. Пусти. Рука була. Я знаю.
Потерпи, зараз. Зараз чуть-чуть забирає. Так, подивись на мене, подивись. Давай. Молодець, все. Потерпи, отак, отак. Потерпи трошки, братуха, потерпи, друже. Терплю. Молодець, все. Ось це титан. Не дергайся, Саня, не дергайся. Не дергайся. Легше, скажи мені. Легше. Ось це, що заряд? А, ти не заряд. Братик, с ногой, что ты там? Я турникет ему на вас. Да. Можно, зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз. Зараз, зараз я підійду до тебе, браток. Дружище, зараз, зараз і ми в тебе будемо, теж в гостях будемо в тебе. Ой, не надо, бо воно болить. Ну я ж тобі зроблю, що легше буде, ну що ти? І наложили собі плохо турнікети. И вот Саша этот потерял много крови, и когда его привез, как раз он в этот момент уже начал терять сознание. Поэтому Сокол принял решение обязательное, в принципе, оказывать помощь там на месте. Пришлось простоять долго. И уважно слухай, что я тебе говорю. И все, что я тебе сказал, ты должен повторить. Дима, свети сюда мне, будь ласка, тут працюю зараз я. Прошу прощения, Петрович, наделили GoPro, и немного теряюсь. Не теряйся. Ой, Саня, ты уже начинаешь мне подобаться. Ага, Саня хорош. Хорошо, дуже добре. Ну, кто два свободные, а? А что, скажи? Зараз, почекай, дружище, зараз. Зараз, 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 будет тебе вода. Блин, ну все красавчик, ты меня еще один сам вытянул. Ух ты, дивись, ну блин, бачиш як воно. Блин, то подякай ему. Ну все, пацани, як виздоровите, поставите один одному пиво. Пиво, яке він любить. Так. Зараз уже його сам спитаюсь, зараз я вже. Так, тут документів немає, нічого такого. Так, Іване, ще раз подивимося. Що тут ти мені скажеш? Сашка, легше трошки мені скажи. Ну, як сказати. Ну так, так і кажи, як. Зараз він до тебе все путем, дружище. Ох, все хорошо. Ой, ну смотрите, Саня преображається. Вже без турнікета. Ну легше вже, Саш. Води, хлопче. Чекай, чекай своєю водою. Я квасу хочу, а ти води хочеш. А що, є квас? А як же? Давай. Так, да, бучковий. А застегну точно? Ну а як же? Дядько, у тебе нога наоборот, який квас? Що мені? Бочковий. Що ми так... поділимося з тобою чи що? Вообще жесть, конечно. Конечно, з тобою поділимося. Як наоборот? Я бачу, що вона на ній. Нормально з тобою, з ногою, все там потім зараз. Я прийду. Він мене пугає. А він такий у нас шутник чуть-чуть. Нормально, Сань? Не-не, братик, с ногой все за***ись. Бля, ну ты доедешь. Давай. Эй, где ты? Мавка. Не светить на меня, на меня помаривайте. Что робишь? А, на него мухи лезут. Саня, як трошки світліше в очах? Не ну, чую. Був би, да, не сказав би, так не знаю. Зараз, зараз, ти там не дуже дергайся. Так, лишай. Все, тут уже кіня осталося. Чуть-чуть хоч водички, чуть-чуть. Петрович, можна води или нельзя? Пока ні. А, блин, це хуйного діла. Звати як? Андрій. Андрюха, чуть придеться потерпіти. Ой, блин, а да. Це не я. Так. О, тут хуй. Тут перемотати. Так, шину треба, да, Петро? Обов'язково, так, і бінти. Так, а можна чи кричати? Можеш кричати, братик. Не бажано, не бажано, дружище. Потерпи. Терпи, терпи, терпи. Христом Богом можна. Що, що, кажи, дивись. Дайте кисе пізбавити. Зараз, зараз, секундочку, секунду, вже. Вже, зараз, фіксануй. Дивись, фіксануй тобі. На вену дам зараз, почекай, хвилинку. Я зніму. Все, підтягуєш рукавчик і все. Що буде зараз добре, почекай. Я терплю, сука, я терплю. Я козак, сука, я терплю. Я терплю, братик, сука. Братик, ти термінатор. Ні. Я пекнітельний чоловік. Та ні, ти, блін, нормальний парень. Андрюха. Десь послухай неуважно. Треба буде, щоб ти сів. Ти поняв мене, так? Я попробую. Саня ляже на носілки. Почекай, почекай, почекай. Ні, ні, зараз. Чуть пізніше, розумієш? Ну, мови немає йому. Йому і так подяка, він.
О, дивись, молодець, уже ти бачиш. Ти бачиш. Це вже добре. І посидіти ти можеш, це дуже добре. Це добре, так, да, бо по усані нога щось, да, Петрович? Щось нога. Ну, друже, в тебе з ногою все добре. Ну там перелом просто. Перелом. А ви в кістку вже вставили на місце? Відкрити, ну практично, там ще є тканина між кістками, то треба забрати її. Але це ну буде, зараз хай заживає, так? Ні, да? Це буде забиратися в операційній. Ну, а мені під наркозом це все зробити? Звісно, я ж. Ну, я буду спати, я не буду це чувствувати? Ні, не будеш. Ні, братик, у тебе все з ногою буде. Все буде добре, воно заживе. Ні, ну я головне, щоб я не чувствував. Не будеш чути. От ці гарні ножниці, я вам хочу сказати. Да. Вони навіть відкривають консерву. Я витягував Паладія. А ми ж забирали їх. Витримали. Так ви, оце я його тянув. Красавчик. Красавчик. Паладію привіт передадим від тебе. От кого привіт? От Кльопи. Кльопа? Це я його з нори витягував. Ми передадим обов'язково йому привіт. Передай, старий. Він живий, все нормально. Все, з'їсть, вивезли. Він був тяжеловатий, але слава Богу, він уже в госпіталі, в Києві. Пусти. Я слухаю, без тебе я... Розслаб, це молодець. Не згинай руку, добре? Що, ви кажіть, що робити? Бо я хочу говорити, бля, я тут трошки... Говори, говори, нам дуже я добре, що ти говориш. Ну, мабуть, що ти і вікінга, і цього ви на фінку. Вікінг і Паладій. Паладій, вікінг. Вікінг – це второй. І ще був один. Кама. Кама, Кама – це перший вийшов. Він легкий. От цей чоловік витягував цих ребят. Міша, тут я як з дівкою на побаченні. Все говорив слух. О, ні. Ух ти, бля. Що це? Це приход, да? Да, ні. Це виїхав, воно полетіло, нахуй. Ну, це було. Ну що, міномет, що ли? Та ні, бред. Дима, мені ти його. Що це було після? Виїхав. Виїхав полетіло щось. Це виїхав був? Так, так, так. Ніже світі. Ні, серйозно, мужики, бо я несу. Я вже не можу просто, у мене нервна система. Дима, світи, Петро. Це був виїхав точно? Да. Походу міномет, да, 120-й. Так как мы долго стояли, нас успели срисовать, судя по всему, и прилетели две HPV-шки. Но, слава богу, что у нас были рэбы и на квадроцикле рэб, и на машине. Но они упали где-то метров 15-20, их рэбы посадили. Если бы рэбов не было, допустим, с теми же машинами, которые вот из фонда вот это, что вот повернись живым, эту Тойоту, Соколу, там же стоит рэб. Если бы рэбов не было, то это было крышка, потому что две FPV-хи, а у нас скупчення большое. Да, Петрович, что, пора отваливать. Перекрываемся. Перекрився. Його так. На цей. На землю. На землю. Что это? Ручку, ручку. Це цей. Давай, ну, тихо. Ти помагаєш? Чи ти? Да. Почекай, це виїхав, дружище. Сейчас я на землю положу. Давай, давай. Склади його. Беремо носилки. Носилки беремо. Дима. На подфан. Да. Переставляй на кого. Все, тікаю. Не, десь щось. Бронь на нього, бронь на нього. Десь щось вперся, дьорни носилки на себе. Дьорни на себе носилки. От, все. Бронь на нього. На ноги. Руку до не згинай. Дивись, на ноги не стаєш, поняв? Ні, ні, ви в університеті, так? Да? Так. Да. Все, я нічого не роблю. Все. Добре. Діма, підніміться. Діма, підніміться душу. Що, мені взятися? Ого-го-го. Сідай, отак, сідай, сідай. О. Став ножки. Система де твоя? Ось до, ось. Ну то що, треба тебе підняти чи що? Да. Щоб поїхали, рідовські поліції. А? Брати, ти бачиш? Що зробити з тобою? Що ніхто не вміє? А де, оце моє, це мій двоє. Ось це твій, закрив все себе. Все, пішло, пішло, ребят. Сідай, сідай, Валя, сідай, сідай. Знаєш, тут достиг. Ты же приход был, правильно? Первый? Привет, перевыпуск. Что мне надо сделать? Подняться? Не, ну что, сидишь, а то попираться так об меня. Ну, я знаю, что с ними все хорошо. Сказали, да, что у Саши этого была большая потеря крови. То есть уже, ну, если об этом говорят, то значит, это уже была проблема.
То есть его, фактически, да, спасли. То есть его спасла именно эвакуация. Офигишка, ебать. Ай-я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 й. Давай машину, машину. Машину, бегом. Бегом. Перше є поранення машини, отакий осколок з моєї сторони на виліт. Мені, в принципі, повезло, бо якби хоча б сантиметрів 10 нижче, то я думаю, що мені було б не дуже весело. Отак. Коротше, машина вже попала під роздачу. Ну, машина працює. Дякуємо фонду за те, що машина така є, що ми забираємо 300. Це буде добре. І ще є, ну тут дрібниця теж, вон кусочок впаяв. І вроді більше немає. Ну там такий славний, славний, звісно, Тарабаново. Коротше, повезло. Ще є Бог над нами. Я як їду на 300, от, я ніколи не думаю про те, що воно зараз має в мою машину попасти. Я навпаки думаю на те, як зробити так, щоб обхитрити орків, щоб вони десь не могли. От, ми виходимо, зразу дивимося, яка ситуація навколо, там, чи дивимося, приїхали, дивимося, ага, на нашому місці чистесенько, немає жодної воронки. Окей, добре, все, слава Богу. Приїжджаємо, дивимося, там 4-5 воронок. Окей, значить, пристрілялись, ми раз поміняли позицію. Тобто, як би там не було, все рівно має бути військова тактика і військова хитрість. От, а приїжджаєш, ну, ти стомлюєшся, десь буваєш, не спиш, ну, по-різному переключається. Ну, хлопці, у мене хтось там з хлопців, хтось книжку читає, хтось спортом займається, хтось грається, наприклад, в World of Tanks. О, до речі, теж мене там фельдшер мене притягнув на цю гру. Я давним-давно вже в неї не грав, але якось це пам'ятаю з Бахмута. Був у нас важкий період і випадково про це побачив, що він грає. От, він каже, попробуй там 2-3 рази зіграй. Я поїздив, і я просто відволікся. Від оцих всіх вибухів. О, і мене просто заділо те, що я десь там не зміг до кінця вижити в тих танкових боях. От. Оце таке допомагає. По-різному, хлопці. Я тримаюсь, хлопці. Дай вам Бог подяка, що ви робите свою роботу. Ми будемо робити свою. А ми свою. А ви свою, будь ласка, робіть. Ми жили і... Я ще вийду, я туди вернуся. Я ще... Все, можна, так, чекай. Подяка і відгуки. Є тоді, коли хлопці повертаються. І вони тебе випадково там чи в тому якомусь місці, там, чи коли ти приїжджаєш, там щось привозиш на підрозділ, чи забираєш 300-го, а він виносить 300-го. От. І він каже: о, Сокіл, привіт, ти пам'ятаєш мене? Я кажу: друже, вибачай, але не пам'ятаю. Як не пам'ятаєш, ти мене тоді, то тоді ти вивозив. Цікавлюся, я вам скажу, тими, хто є крайні важкий, от, кого ти привозиш живого на стаб, і ти бачиш, що він не простий, що він важкий. От, і коли його ще на стабі достабілізовують, там займаються ними вже анестезіологи займаються, от, і потім його відвозять вже на госпіталь. От, то просто цікаво в подальшому доля тих хлопців, яка там ситуація і так далі. Пишаюся тим, що ті люди, з якими я на сьогоднішній день працюю, що вони не включали задню ні разу, оскільки я їм казав, кажу, мужики, ну треба їхати. От, кажу, вперед, да, вперед. От ми всі сідали. І ми всі їхали, незважаючи на те, що ми знали, куди ми їдемо, і там і десь і попереджали, і знали, що там, наприклад, там, чи за 50 метрів, там, чи за 20 метрів вже є ворожі сили. Досить бувало, і часто було таке, що ми там ходили по лезу ножа. От він там лежить, він нас чекає, кажу, як би там не було. Але, кажу, не тільки він чекає, кажу, це чекають його жінка, там, його сім'я, батьки його чекають разом з ним. І вони на нас надіються, що ми привеземо. Так само, як у нас була можливість ввозити 200-х, от, незважаючи на те, що вже нема в ньому життя, але все рівно родичі хотять поховати свого героя і мати могилу, куди до нього підійти, поспілкуватися, квіти принести, просто його згадати. Тут ти вже розумієш, що якщо ти там вже їдеш, у тебе вистачає сил, щоб повністю зупинити будь-які мислі. Тому що ти розумієш, що будь-який питання, який ти себе задаєш, ти розумієш, ого, ні, я не готовий за це відповідати. Сразу осознаєш, що ні, не вийде слова на вітер, ну, навіть в своїй голові кидати. Ну, неважно, якого характеру, будь-який, ти там будь-які питання задаєш. Ну, вони ж масою там роєм в голові крутяться, і ти розумієш, що ти ні на один питання наверняка там собі відповідати не можеш. У тебе немає виходу, крім як мовчати. Тяжело, ну ти мовчиш, і це кайф.
Потому что ты знаешь, что ты сейчас действуешь. Все, только действие. И никакого, так сказать, внутреннего диалога нету. Все, чистая отрешенность, и ты попер конкретно. Вот это сила. Вот это и есть на самом деле жизнь. Здесь, ну, самое настоящее. На гражданке в мирное время ты никак это не испытаешь. Война есть война. Никаких иллюзий. Это своеобразная свобода. И это тоже какой-то психиатр. На самом деле, ты поехал, особенно зимой, пятачок там дал какой-то. И на квадрике тоже. В кайф. Людей спасать, да это, ну, это даже не обсуждается. Да, я именно доволен этим, в какой-то мере горжусь. По мне, как по мне, лучше спасти человек 20, чем завалить одного. Она больше тебе в карму, скажем, чем того же самого мочкануть. Лучше спасти человек 10, на самом деле. Ну, ты знаешь, да, я кайфую. Кайфую от этой темы вообще. В память же говорю, он татуировку себе набил. Ты тоже на квадрику, да? Да. Angel of Death. Ну, это мне этот, старшина с роты дал этот позыв, ну, подпольный, скажем. Так ты ж навпаки ангел життя. Ну, а я ж по двум смыслам приезжаю. Почему тут с одной стороны крыло ангела, а с другой стороны крыло смерти? Потому что бывает, что мы можем спасти жизнь, а бывает, что приезжаем как смерть забирать. Это так, гражданская версия, когда слегка припылился. Когда по тылу езжу, это одевают шлем хищник, называется мотошлем. Когда езжу по городу на квадрике, на нем люди там респектуют, лайкосы, им нравится, сигналят. Ну и мне по кайфу вообще прикольная штука. Она антуражно, скажем так. Она, особенно когда по военке оденешь бронежилет, все остальное вниз и сверху это вообще. На боевые, конечно, езжу уже в каске. На каске фонарик сбоку, которые светит там красным, белым, зеленым там, и ПНВшка. ПНВшка, под ним могу гупрошку одеть и поснимать себя на память. Ну, и опять же, те же самые сборы там, на ту или иную там, технику. Показываем, как мы работаем, чтобы люди понимали, куда идут деньги. Не себе в карман, а именно уже в помощь нашему железному коню. Сейчас квадроцикл стоит, можно сказать, без дела, он там чисто магазин стиль, вот это, такого плана. Мне матерь с отцом говорит, а возьми, продай. Я говорю, не продам, я себе оставлю его на память, как минимум. Я себе отвезу в село и буду на нем кататься за пивком или на рыбалку. То есть, не, я этого, дружба, она не продал, я в это дело влюбился по самое не балую. А если бы мне задали вопрос, пошел бы я еще раз на те же самые условия? Да пошел бы я, честно, пошел. Ну, может быть, если бы дали там передохнуть морально, там, собраться силами, то я бы, я не знаю, я даже бы контракт бы подписал. Но Жинка скажет точно, ты дурачок и нафиг ты мне такой нужен. Я там тебя, значит, вымаливаю там тудом-судом, а ты обратно. Я буду поэтому скучать, честно. Буду скучать. Это самая лучшая работа в мире, как в том фильме говорят.